в житті тривога, то до Бога людина часто направляє зір. Так само сталося випадку одному. Єдиний син у батька захворів. Вже лікарі свій вирік відписали. На жаль, не буде жити це дитя. І сина в руки батькові віддали. І в лиш відчай серце стомлене сповняв. Усе віддав би за життя кровинки, та був би сильний чимсь допомогти. Крізь сльози промовляв: «Мій любий синку, тебе не можу врятувати, прости». Та якось двері тихо хтось постукав, відкрив, а на порозі гість малий. Сказав лиш коротко: «Вас, дядючку, Бог любить», і в руки заповітно вивручив. Побіг хлопчина, двері зачинились. Батько присів в кімнаті за столом. Згадав ту мить, як Господу молились, колись в дитинстві мамою удвох, як мама Біблію йому завжди читала і навчала Господа і ближнього любить. І коли життя земне її згасало, вона просила Бога не лишить. А він собі пішов шляхом широким, цей світ своїм багатством заманив. І так минули дні, минули роки, а ось до серця Бог заговорив. Впав на коліна, покаянні щирим, і зрозумів: поможе Бог один. Пройшла тривога, з'явилась віра, і за сина ревна Господа просив. Наш Бог нікому смерті не бажає, бо він віддав за нас своє життя, та часом через горе навертає до себе грішні і стомлені серця. Прогодив час, і син ставав на ноги, це Божа милість, відповідь з небес. І навернувся батько на вузьку дорогу, помер для світу і для Христа воскрес. І в нашому житті не раз буває, коли тривога ступить на поріг, тоді шукати Бога починаєм, і до Нього направляєм серця зір. Господь своєю милості багатий, він допомогу вчасно подає, та часу нами втрачено багато, який потратили уже на щось своє. Бо стукає, Бог кличе ще й донині, не гайте часу, до Христа спішить. Він прийме вас, як дочку і як сина. Тривоги всі розвіються в ту мить. Аж з Господом хоч і вузька дорога, але веде до вічного життя. Тож поки ще лунає голос Бога, ідіть до Нього з щирим каяттям. Амінь.